Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. У другу неділю Великого Поста Бог благословляє нам, піднявшись на ступеньку вище, увидіти, чим обладають православні люди. З першого погляду всі віри однакі. У Міністерстві юстиції реєструють, а значить усі однакі. Однако православна церква не случайно держиться повного чіткого розуміння. Христова церква одна, а не церкви. А і щось більше, то, уви, відношення до Христа немає. Іменно у другу неділю Великого Поста церква предлагає нам учення, якої, уви, з великою грубостю колись латинська церква, котра одійшла від православної, грубо отвергла. Так, в період, коли служив святитель Григорій Палама, Фесалоніка, от один діакон, латинянин, побував на горі Афон і увидів странні упражнення православних монахів. Що то вони роблять? Якісь там шепчуть молитви, якусь Ісусову молитву, да й рахують, що Господь одаряє людей, вірних, неким нетварним, нествореним небесним світлом. І розкритикував великий святий діакон, що то якась там дурниця на Афоні. Но так ся стало, що проста критика діакона переросла у некое лжеучення на Западі, да і многі противники православ'я підхопили ідею. І от святитель Григорій Палама бере на себе подвиг і богословський, і опитом церкви, а потім і організацією церковного собора отстояв, і собор отстояв православне древнє учення о духовній умній молитві, о нетварному небесному світлі, який одаряє людей віруючих сам Господь Духом Своїм святим. Ведь сам Господь много раз сказав, що якщо люди будуть жити в святості, в сповіді причастю, то ми, каже Ісус, Отцем Небесним прийдемо до Нього і будемо свечеряти, буквально разом вечеряти. Іменно таїнство причастя ділить нас, християн, на тих, хто є Церква Христова, а хто є просто сума релігійних організацій. Причому, чим далі якась конфесія від Христа, тим більше має шума і крика, що вона єдна, єдинственна і главна і істинна. В этом отношении сьогодні з чим соглашаємося, кроме того, що хочемо дати нашим людям в період іспитань, карантина, ограничень, дати нашим людям можливість причащатися тіла і крові Христової. Впрочем, як і ми говорили, слово «карантин» – це слово латинське, італійське. І у них є вираження слово, котре звучить так – «карантіно джорно», то є дні карантина. «Карантіно джорно». І воно оказалося інтересним, бо в історії був случай, що до Венеції припливали кораблі, і от, щоб не завезли якусь чуму у Венецію, служба придворна не пущала моряків із того корабля за 40 днів. Ми, православні, завжди споминаємо, де ведь у нас Великий пост. Це то саме, як карантин джорно. Це карантин для кого? Для душі. Остановися, закрийся в своїй кімнаті, помолися окремо, потренуйся бути сама з собою. О, який прекрасний карантин наші Великі пости. Тому так важно нам в цей період карантин і для желудка. Помучити маленько нашого ослика. Не то, що він хоче, а то, що йому полезно.
карантіно чорно. Ми просимо Бога, щоб Господь увидів наші подвиги і труди побажання, і в цьому мірі держатися в карантині церковному, постовому, а також в карантині, котрий тепер прийняли і держави, позакривали границі, і наша держава прийняла, і у нас на вході написано 190 людей плюс служителі, щоб тим самим убезпечити, дати силу і можливість і тим, котрі не бояться всякого, і тим, котрі були осторожні, тим більше осторожним і матерям із дітьми, мабуть, треба бути осторожненьким. Сьогодні святитель Григорій Палама і Церква Христова предлагає нам, що Бог дарує нам через наш подвиг поста і молитви у православній церкві некоє невидиме для простих очей, но видиме для людей духовних нетварное, нествореное світло Царства Божого. Святі – це ті, котрі світильники світилися нетварним Божим світлом. Коли ми називаємо світильники церкви, так не маючи в виду, що фонарик у руках держить. Річ іде про те, що сам чоловік світиться добрими ділами, а довкола його голови, як некі сонячні протуберанці, світиться світло Царства Божого. Причому це світло всі мають з моменту крещення. І це світло практично не угасає до тих пір, поки чоловік не відступить від церкви. От чому наш народ завжди був осторожний в цьому мірі, ніколи не клеївся до нових учень, релігій, сект. Скільки сект приходили сюди, такі хитрі, а такі святі, а не курять і не п'ють, а один другому допомагають. І вдруг народ не визбирав їх. Чому? Тому що вияснилося, що це просто новий якийсь релігійний формат, але ніяк не церква Христова. Ми, православні, чітко видимо, де церква Христова, а де є сообщество людей псевдорелігіозних, а де є просто псевдорелігійна організація, яка претендує не молитися, а оставшіся церкви, котрі ще моляться, туди прийти, війну зробити, розділення, а потім одрапортувати сатаністам, що все ми зробили. В цьому отношенню друга неділя Великого Поста покликає нас, Господи, награди нас нетварним світлом, щоб воно просвіщало нашу душу, серце, ум, щоб допомагало нам із нашого подсознання вибирати нужну інформацію, що в цьому мірі були способні не тільки супротивлятися вірусам, биологичным. И апостол Павел предупреждає, що якщо Слово Божє і воля Божа, котра возвіщалася через ангелів, а люди не слухали, кару діставали, то каже Павел, а скільки, яку ж кару дістануть ті люди, котрі не слухаються вже не ангела-посланника, а самого Христа, котрий просить нас в цьому мірі одорватися від цього світа. Хто хоче йти за мною, да отвержиться від себе, і най візьме на себе крест свій і за мною гряде. Бо хто хоче в всьому світі дуже бути приспособленець, приклеїтися, угождати очередним чиновникам, тот погине і бистро погине. Но той, хто вірений, сильний в цьому мірі, оставається християнином благословенним, той і свої державні обов'язки буде на високому рівні виконувати. І сімейні обов'язки, і дружеські, і корпоративні. І вмісті з тим оставається дитиною Божою, Сином Божим по благодаті. Щоб тут на землі, будучи осяяні світлом нетварним, то світло, котре виділи апостоли на горі Фавор. Тоді троє апостолів були в цьому світлі, і так їм було добре, вони вперше почувствували радість царства. І апостол Петро взагалі не хотів іти спускатися. Господи, туйся зостаньме, зробимо тільки 3 палатки, 3 кущі і нікуди не йдемо. Но Ісус поправив його. Я завершую свою місію не на Фаворі, а на горі, де буде крест на Голгофі. І ми сьогодні молимо, Господи, Ти нам благословив
празнувати торжество православ'я, кресні ходи зробити. Ми тепер, поможи нам, Господи, держатися у карантину, джорно, дисципліновано, поздержати, менше говорити, менше общатися. Іменно так важно, то навіть без віруса кожен рік ми то робимо. І так поступає, і тут на землі виконує і духовні приписи, духовні правила, виконує приписи і лікарів, і людей, організовуючих карантин. Ми тут на землі нормальні громадяни, послушні громадяни, діти Божі. Просимо Господа, не тільки нас, Боже, но і всіх людей, убережи від цих болезней, щоб тут на землі чим побільше людей були здорові, но в вічності разом з святими наслідували Царство Божоє. Амінь.